На відкритті кінозалу IMAX вельми людно. Хтось прийшов сюди заради улюблених зоряних війн, а хтось – просто подивитися на нові технології. Сергію, наприклад, не принципово, яку саме стрічку будуть крутити. Щось нове, дійсно, такого ще не бачив. Не був нігде, тому хочеться подивитися. А фільм, ну, «Зв'язні війни» – «Зв'язні війни». Пускай будут они. Ирина, навпаки, очікує саме на цей фильм. Интересно, конечно же. Хочется знать продолжение. Первый раз вообще в очках, первый опыт. Сразу з большим екраном. Володимир у кінозалах такого формату вже бував неодноразово. Ділиться враженнями. Ну, к этому надо привыкнуть, во-первых. Потому что ну, ты фактически погружаешься в видео, которое перед тобой происходит. Ну и, в принципе, хорошо, что в нашому місті це теж з'явилося. Відкриттю кінозалу передував цілий рік кропіткої роботи. Спланувати будівництво, звести екран таких розмірів, домовитися з представниками компанії IMAX було складно, але, на думку організаторів, результат того вартував. Ми і рекламували цей проєкт, але саме основне, як мені здається, це іменно сарафанне радіо, тому що це дійсно производить дуже сильне впечатлення, і жителі Дніпра, я предполагаю, будут друг другу рассказывать о том, что такое IMAX и почему круче всего смотреть фильмы именно там. Джон Шрайнер у дитинстві ходив на прем'єру першої частини «Зоряних війн». Згадує, як стояв у величезній черзі та пророкує такий самий успіх і для нинішньої стрічки. Остання частина, що вийшла у грудні минулого року, була найуспішнішою стрічкою у системі IMAX. Я думаю, що з продовженням, яке називається «Бунтар-1», буде те саме. Немає нічого більш видовищного, аніж космічні кораблі на великому екрані. Spaceships flying on a big IMAX screen. На прем'єру «Зоряних війн» завітали навіть штурмовики та темний лорд. Тож, переходьте на темну сторону та приємного вам перегляду. Для показу у кінозалі будуть обирати голівудські блокбастери – стрічки про супергероїв, піратів, зомбі. Окрім того, планують запустити низку документальних фільмів для школярів. Не тільки захоплюючи, але й пізнавально. Юлія Трофімова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.